Я вважаю, що на сьогоднішній день при тих економічних скрутах в державі це найефективніший цивілізований шлях до якісної медичної допомоги. Іншого поки що немає. Держава кошти не може дати, окрема людина, також той момент їх немає, а тільки таким організованим методом можна допомогти людині. Я от три рази лежав в лікарні і користуюся цими послугами. Приходиш в лікарню, тобі старша медична сестра за рецептами лікаря виписує, приносить ліки, от, де лікують всі лікарські препарати, які передбачені лікарем. Дуже вигідно це. Якби в нас була та зарплата, яка вказується на плакатах в тролейбусах, то це було б, звісно, дуже добре. І я б ці гроші платила. А так мені мусово заплатити за навчання дочки. Мусово їх одіти, взути. Я вважаю, що мені це не потрібно. Я не хворію. От. А якщо захворію, я заплачу те, що мені потрібно за лікування. Я вважаю, що мені це не треба. Треба середня зарплата, крім що була мінімум 200 доларів, тобто 1000 гривень. Тоді за рахунок тих відрахувань, які вийти в межах 80%, можна забезпечити по страховці лікування. Якщо менша сума, можна знівелювати хорошу справу. Дуже важливо, щоб ми могли підняти престиж мови. Тобто, щоб по-українськи говорити було престижно. Щоб це було, ну, я, може, не дуже добре слово модно, але все-таки, знаєте, от коли приїжджаєш до Києва і дивишся, як учні на уроці говорять по-українськи, а потім між собою по-російськи. І коли запитуєш, а чого, власне, ви ж в українській гімназії чи в українській школі, він каже, ну, це не модно. То виходить, що мода, це все-таки дуже впливає, вона має велике значення для молодшого покоління. Словенська мова і українська мова – то як мати і дочка. Просто дочка вже підросла і потребує уваги і любові. І сьогодні мати просто дає дорогу дочці. Словенська мова дала дорогу українській мові. День української писемності і мови – це має бути кожен день. Кожен день нашого життя, нашого духу, нашого світу. Сьогодні ми зібралися в тому, щоб тільки підтвердити, в першу чергу для себе, що ми є справді українці. Мова єднала їх кругом, і ті, що виїхали за кордон, тікаючи від більшовицьких репресій, вони теж стали на захист нашої культури, рідної мови. Велику роль відіграють керівники садочків, шкіл, від них в великій мірі залежить. От коли порівняти оту першу українську гімназію, то там керівники ці були надзвичайно зацікавлені в розвої тої мови, культури. Ну і тепер якось це не на такому рівні стоїть. Хотілося б, щоб керівники, а вони можуть дуже багато зробити в цьому відношенні, націлити вчителів, весь колектив. Ну, тому що ж маємо ми коли стати народом, а не якимось рабами, не якимось покидьками, не слугами чиїхось інших, як кажуть, держав. А політологи будуть відстоювати тезу, що іслам перемагає християнство, а історики будуть відстоювати тезу, що християнство перемагає іслам. Нам на це розпощастило, і ми відстоюємо саме ту думку, в якій впевнені, тому нам набагато легше. На відміну від політологів, то я впевнений, що там багато людей є таких, які думають інше. Сьогодні ми бачимо, як іслам завойовує традиційні позиції християнства, зокрема в Європі. Оплот християнства завжди була традиційна Європа. Але сьогодні ми бачимо, що ісламісти, кількість їх збільшується в Німеччині, збільшується у Франції, у Великій Британії, вже не говорячи про такі балканські країни, як Боснія і Герцеговина, Албанія і край Косово. Навіть якби не знадобилося власне в професії, то в житті для розширення світогляду, для різноманітних сторін життя воно знадобиться. Істина народжується в муках. Тому сперечатися потрібно. Потрібно дебатувати, потрібно обговорювати, потрібно шукати спільні шляхи, точки, дотику. І тоді це призведе до консенсусу, компромісу, відповідно для вироблення певної спільної позиції.